Шоста міська лікарня заповнена тяжкими ковід-пацієнтами практично на 100%. З 290 ліжок вільні лише 4. Медики кажуть, щодня виписують близько 15 пацієнтів і майже стільки ж госпіталізують нових хворих. Реанімація тут вже переповнена. Реанімація 15 койок у нас, і вони завжди зайняті. Койка не пустує, тому що тільки якщо освободилась койка, на неї тут же вже є претенденти, яким необхідна допомога в умовах відділення інтенсивної терапії. Приймати пацієнтів, хворих на коронавірус, шоста лікарня почала тільки місяць тому. І за жовтень тут вже пролікувалося за 300 людей. І жодного пацієнта, який пройшов повний курс вакцинації, кажуть медики. Некоторые пациенты, которые были вакцинированы первой дозой, они шли на вакцинацию уже будучи в продроме заболевания. То есть кто-то из родственников уже болел дома, да? Они еще не имели симптомов, пошли на вакцинацию, провакцинировались, и вот так совпало. У медзакладі додають, у разі погіршення епідситуації і збільшення госпіталізованих розгортати додаткові ліжка у лікарні практично вже нема де. Разворачивать фактически уже некуда. Это только путем доставления коек в палату еще. Да, если палата рассчитана на 4 койки, то нужно доставлять 5-ю койку, 6-ю в некоторых, если это большие палаты. Но этого тоже бы не хотелось делать, потому что нам нужно соблюсти санитарно-противоэпидемические мероприятия. Тем более недопустимо расположение коек в коридорах. Да, никому это не понравится. Лікарі закликають, аби ситуація щодо захворюваності стабілізувалася, необхідно вакцинуватися. Адже це рятує від важкого перебігу хвороби. А ще слід дотримуватись карантинних норм, носити маску, користуватись антисептиком, мити руки та слідкувати за своїм самопочуттям. Яна Потоцька, Юрій Поворознюк, телеканал Z.